чому приколи, хочу вам розказати, чому я завжди на відосах я кажу, що це перша сучасна чайна. В чому сучасність? Не в нанотехнологіях там. Це просто сучасний, мій сучасний особистий погляд на чаювання. Тому що усі чайні, в яких ви будете зазвичай проводити час, вони дуже схожі одні на інші. Із-за того, що мені в них чого не вистачає. Мені в них не вистачає їжі, чесно скажу. Я дуже люблю чай в різних проявах, це все класно. Вайфайчик, привіт! В різних проявах все класно, це дуже все смачно, але є все одне але. Ми живемо в Україні, і ми дуже любимо під чай їсти. Тому в моїй чайні, чайна ровесник на лівому березі, я її називаю перша сучасна чайна. Не просто можна буде їсти, а треба буде їсти. Тому що в мене є класний китайський чай, і до чаю, на мою думку, дуже класно пасують суші. І я буду готувати їх для тебе. Тому чекатиму в гості тебе. А куди приходить гості? Радинська 9, лівий берег, Троєщина. Перша сучасна чайна. Ссилка буде внизу відео. Ну, даси.